Ще зі школи пам'ятаю, як щоразу перед канікулами вчителі повторювали нам правила дорожнього руху, розповідали про небезпеку, просили не переходити дорогу у невстановленому місті. Я переконаний, що і зараз дітей цьому вчать, але на практиці виглядає все зовсім інакше. Діти, чи то через свою наївність, чи то через безпечність, часто потрапляють під колеса. Так сталося і цього разу. Двоє київських третьокласників після уроків покатались на санях, а після того на випередки побігли на зупинку. От тільки біда, їм потрібно було перейти дорогу. Як ви вже, мабуть, здогадались, до пішохідного переходу вони і не думали йти. Вирішили проскочити поперед машинами. І якщо хлопчик встиг перебігти на інший бік, то дівчинка потрапила прямо під колеса шкоди. Мальчик пір пробіжав в періді дівочки, ззаді Біжали вони за тролейбусом. То есть, хотели успеть на состав, да? успеть на троллейбус, чтобы воскочить домой, как мальчик сказал с его слов. Девочку сбили на перекрестке, пролетела она приблизительно метров 10-15. Можете собі уявити стан хлопчика. Він добраче злякався, коли побачив, що трапилося з його однокласницею. Вона без свідомості лежала на дорозі із відкритим переломом руки. На щастя, медики вчасно приїхали на виклик і госпіталізували бідолаху. Тепер вона в надійних руках лікарів. Сподіваюся, що якщо ці діти не засвоїли шкільний урок з правил дорожнього руху, то урок, який їм дав цей випадок, вони запам'ятають і будуть цінувати своє життя. Інше ДТП, про яке я розповім, на щастя обійшлося без потерпілих, але не можу обійти його стороною. Адже схоже, що вкотре причиною аварії стала слизька нерозчищена дорога. На проспекті Лобоновського в Києві маршрутка їхала на доволі низькій швидкості. Не надто поспішав і позашляховик Мерседес, що рухався бічною вулицею. Але як ви бачите на цих кадрах, уже на перехресті іномарка влетіла прямо в бік маршрутки. Її водій теж одразу натиснув на Гальма, але куди там? На слизькій дорозі важко спрогнозувати різкі маневри. Тому маршрутка по інерції зачепила ще один мерседес. Той саме рухався в попутному напрямку. Пошкодження на всіх автомобілях незначні, але автоексперти радять водіям бути особливо обережними. Адже на слизькій дорозі навіть при швидкості у 40 км на годину не гарантує безпеки. Від столиці перейдемо до Перепетій на дорогах Одеси. Там одразу дві ДТП за участю громадського транспорту. Одна із них сталася на перехресті вулиць Грецької та Олеші. Там позашляховик Міцубіші врізався у тролейбус. Наразі мені невідомо про долю пасажирів рогатого, але не виключено, що хтось із них отримав травми. Як ви бачите на екрані, наслідки зіткнення доволі серйозні. У тролейбуса навіть вилетіло лобове скло. Судячи із усього, удар прийшовся у правий водійський бік. Але попри габарити позашляховика машину від удару відкинуло прямісінько на припарковані на узбіччі дороги автомобілі. Таким чином пасивним учасником аварії став ще й позашляховик Тойота. Саме в нього врізався Міцубіші. Можете собі уявити гнів власника Тойоти. Відлучився у своїх справах, повертається до машини. А тут тобі несподіванка побита машина. Наступна історія може декого з вас навіть трохи налякати, адже багатьом доводиться чи не щодня користуватися громадським транспортом. За вашу безпеку під час руху відповідає виключно водій, а ви уявіть, що кермувальник маршрутки вийшов на роботу під кайфом. На жаль, деяким одеситам навіть уявляти такої картини не потрібно, особливо тим, які сіли в маршрутку, що курсувала Майданом Незалежності. В якийсь момент автобус еталон почав, почав маневрувати по дорозі і на повному ходу врізався в бетону огорожу. На цих фото ви вже бачите наслідки. Схоже, автобус тепер надовго потрапить на стоянку. Лобове скло тріснуло, передню частину погнуло, огорожу теж доведеться ремонтувати. У патрульних, які приїхали на виклик, одразу виникла підозра щодо поведінки водія. Підтвердили їх здогадки знахідка. Ось цей невеликий згорток із наркотиками та шприц, винуватись ДТП у зиві з собою, так сказати, на робочому місці. У такому випадку годі виправдовуватись. Не став цього робити й водій. Розповів, все як є. Мовляв, регулярно вживає наркотики, але раніше це ж ніяк не впливало на його роботу. Схоже, тепер в Одесі, хоча б на трохи, стане безпечніше їздити в громадському транспорті.